Друзі, почнемо з актуальної теми, з теми Білорусі. Україна опрацьовує варіанти повернення з Білорусі своїх громадян після припинення авіасполучення. Проте, поки що варіантів небагато, тільки наземним транспортом. І з нами на зв'язку Анна Курілова, українка, яка застрягла в Мінську після складної операції із трансплантації печінки. Доброго дня, Аню. Доброго дня. Добрий ранок. Я вибачаюся, я тут зараз на вулиці, тільки що їхала з лікарні і де зупинилися, щоб з вами в ефір війти, там і стали. Так що вибачаюся за якість зв'язку. Дякуємо, що включилися до нас. Аню, як почуваєтесь зараз? Дякую, що покликав. Як почуваєтесь, як ви себе зараз почуваєте після операції? Дуже хочу додому. Фізично почуваюся, ну, непогано. Так, давайте почнемо з того, що чудово себе почуваю, тому що після трансплантації, до трансплантації, це був дуже важкий такий час, коли у мене постійно було відчуття похмілля. У мене постійно боліла голова, у мене постійно через токсини мене нудило. І це от, ну, і мені так обідно було. Я спортсмен, я ніколи в житті не пила, не палила. Кажу, у мене така хвороба, яка мене змушує відчувати постійно цілодобово це похмілля. Я все забувала. І після операції, як би там не було, важко, я прокинулася, у мене там так боліли ці розрізи, але я відчула от, ну, таку от, ну, пік життя, от, що я така наповнена, що у мене нічого не болить, у мене не болить голова, у мене, ну, от я можу ясно мислити. Це дуже добре. Звичайно, це величезний шрам, це величезний розріз через весь живіт, тому важко, от важко сидіти. Я зараз з вами розмовляю, сіла на землю. Ну, там, де згибається живіт, поки ще дуже важко. Бо шрам іде від грудей до самого низу і ще й поперек. Аню, ми серцем із вами. Чекаємо вас додому. Так. Ми чуємо, як у вас за спиною співають білоруські пташки, але ж це білоруські пташки. Ми хотіли б, щоб ви чули наших. Так. Які варіанти у вас повернутися в Україну зараз? Ми знаємо, що і Міністерство закордонних справ, і Міністерство охорони здоров'я зараз опрацьовують різні варіанти повернення наших громадян додому. Але на даний момент як ви повертаєтеся? На даний момент щойно мені дзвонила Мар'яна з консульства. Вона сказала, що вони вирішують там технічні якісь питання залишилися з приводу поїздки, і мене забере машина звідси, реанімобіль, який мене доставить прямо в Україну, прямо додому. І, ну, насправді я цьому дуже рада, це гарний варіант. Ну, звичайно, найкращий був би літак, але без наявності літака це теж, ну, дуже гарний варіант. Да, це буде важка поїздка, це буде, ну, годин 12, але я зможу лягти, я зможу розпрямитися. Ну, я от вчора наштовхнулася, коли написала пост, я наштовхнулася, ну, багато людей там не розуміли, чому я не можу поїхати машиною. Ну, не тому, що я погано себе загально дуже почуваю, тому що я не можу 12 годин через цей розріз сидіти. Так, знаходитись у сидячому стані. Так, в автобусі там багато, ну, по-перше, сидячі, по-друге, там багато людей, я на імуносупресії зараз на високих дозах, тобто у мене немає імунітету, це підхопити все, що є в тому автобусі і приїхати додому помирати. Ну, зрозуміло, що це треба спеціальним транспортом їхати додому, так. Це зрозуміло. І приємно, що наша держава піклується про українських громадян, які ще досі... Да, це така... Дуже приємно, те, що я... коментарі, типу, та кому ми треба, я всім відписала, що ні, ну, ми треба, мені виділили, тобто я тут проходила трансплантацію печінки, операцію, держава проплатила 132 тисячі доларів. Я казала про те, що я не вірю в те, що, ну, держава проплатила, щоб мене тут кинути, просто рішення приймали швидко, і, ну, на той момент, коли його приймали, про нас, ну, не подумали, забули, ну, ну, тобто на той час, і просто мій пост був про те, щоб, ну, нагадати, що... Ну, ми тут, так, і ми так. Тут теж є. Про нас. Заберіть мене додому! Все було дуже неочікувано сталося, ми розуміємо. Мене відремонтували, я хочу додому. Аню, я хочу сказати, що ми чекаємо вас додому. За нашими даними, ще 26 українців, які проходили ті чи інші медичні процедури трансплантації, пов'язані з онкозахворюваннями, ще лишаються в Білорусі. Але ж я впевнена, що Україна поверне всіх своїх громадян додому. Це була Анна Курілова, українка, яка проходила лікування у Білорусі. Чекаємо вас, чекаємо так, вас ми вдома. Чекаємо дуже.